На роботу у вишиванці прийшла вінничанка Раїса Рудик. Жінка зізнається, вишиті сорочки любить з дитинства. Зберігає навіть ту, в якій колись ходила запрошувати на весілля. До дня вишиванки готувалась ретельно. Поговорила з ріднею, аби ті також одягли традиційне українське вбрання. Я знала це свято давно, вже кільканадцять років, і заготовила собі вишиванки. Я на роботу ходжу не тільки в день вишиванки, а ходжу кожен раз в вишиванках, міняю їх, тому що в мене їх є не одна і не дві. Також вчора було об'явлено в Верховній Раді те ж саме, сьогодні прийти у вишиванках. І всі школи, учні перших початкових класів, і навіть старших класів сьогодні йшли у вишиванках. День вишиванки традиційно припадає на 3-4 травня, а започаткований він чернівецькими студентами у 2007 році. Та й вишита сорочка – це не просто одяг. Всі майже сорочки вишиті являються оберегами, тому що там вкладена енергія, енергетика вишивальниці, яка бажає добра тій людині, кому вона вишиває, переважно кому вишивали – дітям, внукам, чоловікові. Зараз свято поширилось всією країною. Сорочки пращурів вбираються від малого до велика. Ця вишиванка дісталася мені від матері, вона ще в ній просила на своє весілля. Я вже по традиції прийняла її собі. Всі люди носять вишиванку і вони дуже люблять її, бо вона у нас українська. А на фронті свої вишиванки – камуфльовані. Їх бійцям 81-ї десантної бригади подарували волонтери. Так вони привітали захисників України зі святом. Футболки, які бойці будуть надівати, це активне бельє. Це був заказ мами. Воно має бути такого захисного. Приємно, коли щось приводять, коли не забувають про нас. Приємно, коли і солоденьких поїсти. Вишиті футболки дістануться не одному бойовому підрозділу, адже волонтери розпочинають всеукраїнську акцію «Подаруй вишиванку захиснику». Ірина Дідух, Вадим Інджиєвський, новини, телеканал «Віта».